Кам'янське з офіційним візитом відвідала делегація з Казахстану. Його приурочили до 81-го дня народження першого президента республіки Нурсултана Назарбаєва. Бо саме у Кам'янському лідер казахського народу розпочинав свій трудовий шлях. 60 років тому він закінчив Кам'янське професійне училище номер 22 та здобув там професію металурга. Згодом запускав першу домну вже у себе на батьківщині у місті Теміртау. Про візит казахської делегації – далі. Казахських гостей зустріли у новому сквері на проспекті Свободи. Окрім представників влади, тут зібралися громадськість, ветеранські організації міста та ЗМІ. Далі у міській раді сторони обговорили питання співробітництва. Відвідали і музей історії Кам'янського. Є там і виставка, присвячена першому президенту Казахстану Нурсултану Назарбаєву. Серед експонатів – фото, книжки з його підписом та листи. Є навіть один конверт, відправлений із Теміртау батькам Миколи Літошки з листами, звісно, один на двох, там одна буква. Н, тобто Ніколай російською і Нурсултан. Після знайомства з експозицією – перегляд історичного фільму про юність Нурсултана Назарбаєва у Кам'янському та дискусія з активною молоддю міста. Обговорили молодіжну політику Казахстану та життєвий шлях першого президента як приклад мотивації. Молоді люди почерпнули для себе дуже багато полезної інформації з цієї зустрічі. І я дуже сильно сподіваюся, що дружба і співпраця між містами і країнами нашими вона буде тільки рости, крепнути і розвиватися. Побувала казахська делегація і в альма-матері першого президента Казахстану – 22-му вищому професійному техучилищі. У 60-х роках студенти з Казахстану вивчали там теорію, а потім практикувалися на металургійному комбінаті. Нурсултану Назарбаєву отримані знання стали у пригоді, коли запускали першу домну у Теміртау. Згодом Нурсултан Назарбаєв відвідував заклад тричі, а про роки юності казав – Україна подарувала мені крила. Він дуже тепло і бережно відноситься к этому городу, в целом к Украине. Мы любим Кам'янське, мы любим Украину, мы братские народы. И нам хотелось бы, чтобы наше сотрудничество дальше продолжалось. У музеї училища зберігається все, що пов'язано з ім'ям видатного учня. Журнали і табелі, фото і грамоти. На стенді також документи, що свідчать про зарахування та призначення підвищеної стипендії. За розповідями директора, юнак дуже виділявся серед студентів. Відмінник навчання, староста групи, культурний та ввічливий. В молоді роки нам приводили як приклад якусь історію там американської мечти, як голлівудські зірки, да? То от ця мечта мені подобається гораздо більше. От ця україно-казахська мечта, коли казахський парень там от абсолютно там простой с рабочей специальностью смог добиться, то есть вот многого, смог стать президентом своей страны. У Казахстані днями відзначили державне свято – День столиці Нурсултан. Тож артисти із дружньої республіки підготували для кам'янчан концерт. Дуже приємно, що кожен рік в цей день вони приїжджають в наш міст. Завжди вони в цьому професіональному училищі. Казахи вразили і знанням українських пісень. Галина Ізмайлова, Ірада Акімова, Ігор Василенко. Опен'юз, телеканал «Відкритий».